Сьогодні в парку тут більше з 10-ї години перевірили 8 атракціонів. За моєю спиною ви можете бачити динамічне випробування атракціонної техніки. Відбувається в кілька етапів. Це статичне і динамічне. Статичне ми ставимо вантажі і оглядаємо, чи немає ніяких пошкоджень, деформацій і так далі. Після того, як ми випробували, додаємо ще додаткові вантажі і проводимо динамічне випробування на протязі 40 хвилин. Якщо немає ніяких зауважень, то видається позитивний експертний висновок. Якщо ж є якісь зауваження, то видається негативний експертний висновок. Чекаємо, поки замовник усуне зауваження і повторно проводимо обстеження. Експертне обстеження тривало до 17-ї години. Є невеликі зауваження, це, скажімо, не закріплені окремі посадкові місця, пошкоджені або потребують заміни паси безпеки, тобто запобіжні такі заходи, щоб дітки не повилітали з атракціонів. Ну і інколи пошкодження корпуса, тому що в нас люди не зовсім коректно відносяться, спеціально розбивають інколи, ну але це людський фактор. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини.